Довга шия, гострий зір, чуйний слух, найвищі та найбільші серед усіх птахів африканські страуси вже кілька років живуть на фермі у місті Хуст. Не бійся, але Аня, не бійся, не буде брати руку, не буде, він бере траву. Завдяки тому, що ці птахи чудово пристосовуються до різних умов, тварини добре прижилися у багатьох країнах світу. Україна і Закарпаття, зокрема, не виняток. Тут страусині ферми є майже у кожному районі. Пан Василь розводить цих птахів вже 17 років. Унікальне. Нема такої тварини у світі, яка би давала 12 найменуваній у користь. 12. Це є шкіра, м'ясо, перо, когті, вії, жир, мозги, роговиця, ока, сухожилля, кості, яйця, навіть ще й пом'ят їхні какашки. Усе йде в користь. Кілограм страусиного стейка коштує 75 фунтів стерлінгу. Представляєте, яка ціна? Але в Україні поки що не востребовано. Шкіра теж дорога, дуже дорога шкіра страуса. Страуси не літають, зате пересуваються швидше коня. Під час збігу можуть долати 70 кілометрів за годину. Відрізняються ці птахи від інших ще й будовою пальців. Цей динозавр має два пальці на ногах. Да? Ні у кого немає у світі двох пальців. Лише у столяра, в слесаря, в сантехніка, я так шуфтую, котрим обріже два. А на одному пальці у нього кохоть, який твердіший за алмаз, ним полірують алмази. Все йде. Вії. І ще Леонардо да Вінчі звій робив кісточки, малював знамениті полотна. Зараз роблять накладні вії жінкам. Тут були дві француженки і одна італійка. І вони призналися, що мали накладні страусині вії. Моргали точно так, як страусиха. Великі птахи несуть великі яйця. Важить страусине яйце 1,5 кілограма та замінює 36 курячих. Багате на вітаміни. Унікальне воно ще й тим, що дуже міцне та витримує до 200 кілограмів. Тепер важу 90. Дивіться сюди, 90 кілограм. Дивіться сюди, дивіться. Бах! Ой, злякалася, молодець, як зазлякала. Вставай! Зубів у страусів немає, але попри це ковтають ці птахи усе підряд. Якось, розповідає власник ферми, страус з'їв у туриста айфон. Він як тримав руку, щось їм возражав, вони в нього украли, вона вкрала телефон, проковтнула і все. Він був, карточка, телефон, що я буду робити? Я говорю, 8 тисяч гривень. Кав, тепер за 8 тисяч гривень можемо один раз в шлок подзвонити. Все. Відтик, це такий ломбард, що нічого не повертає. Цепочку, заушницю, золото, все, що проковтнув, все переробляє. Тобто це перетравлюється в організм? Все перетравлює. Він що може проковтнути, що зайде в клюв, він проковтнув, бо воно туди піде. У нього нема воли, у нього йде все прямо в шлунок. І там є каміння, там є, ну, все, ну, нема такого, я не знайшов такого, що вони не їли. Окрім страусів, живуть на фермі пана Василя і інші тварини. Родина ірландських поні, ослиця дельфіна, коза словацької породи ламанчата, дика косуля. І знайшли в лісі, поїли його коров'ю молоком, він дуже ослаб, не міг ставати вже на ножки. Вона подзвонила, чи я в нас коза є, молоко дає, дає, візьміть так. І ми його відпоїли коров'ю молоком, козім молоком. Скільки йому років? Йому вже тепер вже рік буде. Зламав був ножку, я йому бамбукову паличку поклав і все, і перечинив. І вона зрослася, це ліва ножка в нього зломана. Чоловік також міркував над тим, чи не завести на фермі і крокодилів, адже тварини – це не стільки прибуток, як сенс життя.